Голгофа, Голгофа, через товщу стоїть. Душею ще й досі я бачу той хрест, що на лобному місці стоїть. Дивлюсь я на нього і плачу. Минули віки, та не стерли вони події, що сталось давно так. Здається, і нині ще чуть. Розіпни, о Боже мій, Боже, за що так? Жорстокою карою світу гріхи лягли на безвинну душу, а світ у гріхах іще досі глухий, до власної долі байдужий. Невже не пора зупинитися нам, в минуле своє оглянутись, блукаючим дочкам і блудним синам? Невже не пора навернутись до Бога, до батька, що й досі чекає, терпляче і ніжно на кожного з нас? Бо літо спасіння уже проминає, і Божої ласки кінчається час. Голгофа, Голгофа, Господня любов, яку не під силу збагнути, у думці вертаюся знову і знов до днів тих таких незабутніх. Голгофа, Голгофа, у серці живуть ще й нині страждання Христові. Голгофа, Голгофа, до вічності путь, і нею іти я готова.